На Донбасі черговий день без тиші. Бойовики відкривали вогонь по українських позиціях у районі Новоолександрівки. Минулося без втрат серед наших військових. Неспокійно зараз і в передмістях окупованого Донецька. Більше про ситуацію там розкаже Руслан Смещук. На горизонті зруйнований Донецький аеропорт, а навпроти в зоні прямої видимості ворожі вогневі точки. Але вдень бойовиків побачити майже неможливо. Ховаються. Це передові позиції неподалік Авдіївки. Іноді з боку супротивника лунають поодинокі постріли. Що це та куди цілять ворожі сили, зрозуміти складно. Над головою, принаймні, не свистить. А от днями на цій ділянці фронту був потужний бій. Зайнялися навіть вологі від постійних дощів зарості. Зранку вони як почали. І цілий день. Тож тоді позаймались. Під час обстрілу відбулося загорання сухої трави. Тепер видимість стала набагато кращою. Водночас бойовики активно застосовували важкі калібри. Почалося десь 7 ранку, може навіть трішки раніше. І тривало це десь до обіду, як мінімум. Чи й після обіду було, звісно. До нас тут таке тільки стрілкотня була, прилітало, а так там більше било, гасилось там. Мінометний обстріл був 82-й, 120-й. Дошкуляє бійцями бруд під ногами. Спочатку від талого снігу, тепер від рясних дощів. Чорнозем перетворився на суцільне багно. Хлопці жартують, що в таких умовах вони вже не просто піхотинці, а навіть морські піхотинці, бо більшість відстані по цих окопах ти майже не ходиш, а плаваєш у рідкій багнюці. Та армійці кажуть, не можеш розв'язати проблему, розслабся і отримуй задоволення. Літувальні ванни. Балеологічний курорт. Літувальні ванни, не буде артриту, артрозу. Так що, можна радуватися. Та навіть за таких складних умов наші військові вміють змусити супротивника швидко рухатися. Вони перебігають по окопам туди-сюди. Слухайте, як зараз взагалі можна бігти по окопам? Мені здається, що... Можна. Да. Так як ходить, тільки бігати. Як припечати, будеш бігти. З Донецької області Руслан Смещук, Сергій Мясоєдов та Олег Зубов. Подробиці телеканал Інтер.